Прогноз погоди на четвер, 15 грудня. Схід сонця – 7 година 29 хвилин. Захід – 16 година 5 хвилин. Місяць у раку – 17 місячна доба. За народним календарем, 15 грудня відзначається День пророка Авакума. Наші пращури цього дня спостерігали таку закономірність. Якщо в середині грудня багато снігу, буде багатий урожай трав улітку. Подальшу погоду у минулі часи 15 грудня визначали за допомогою ялинки. Якщо її сухі гілки згинаються, значить будуть заметілі. А якщо вирівнюються, чекайте ясної погоди. Якщо ж цього дня йтиме дощ, то йтиме він ще 40 днів і тиждень. Стихійних явищ на території області не спостерігалося. Найнижчий показник температури у Миколаєві – мінус 16,3, зафіксований у 1963 році, а найвищий – плюс 12,8 у 1960-му. А ось якою буде погода 15 грудня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 15 грудня 2016 року у Миколаєві та області увесь час утримається хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Місцями очікується мокрий сніг. Вітер північний – від 9 до 14 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 776 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – близько 50%. В Миколаєві нічна температура – мінус 4 градуси, а в день – плюс 1 градус. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 2, мінус 7, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від мінус 1 до 2 градусів з позначкою плюс. Це був прогноз погоди.